Дербі – це завжди напруга, а в Харкові – навіть перенапруга. Її витримав Мирон Маркевич, його команда у жовтому. Із нею не справився Володимир Бессонов. Металіст переміг АФК Харків 2-0. Спочатку хвилювались усі. Самборський навіть не зміг як слід прикластись до м'яча, так, мабуть, калатало серце. А потім занервував металіст Едмар, бо як пояснити промах бразильця практично з 2 метрів. В такій метушні і минув увесь перший тайм, а от по перерві металісти організували результативну атаку. Валяєв влучив у руку Соколенка, і лайнсмен не побоявся підняти прапорця. Арбітру навіть довелось вислухати претензії незгодних. А хто у металіста штатний пенальтист? А от і Нерекун. Тепер Маркевича б'є 11-метрові Обрадович. Це його дебютний гол у нашій вишці. 1-0 за металістом, і автор голу за давнім командним звичаєм біжить обніматись з Маркевичем. Ну а цей момент тренером мусить снитися усю найближчу ніч. 9 на Валяєва, гол, якби що. Аплодисменти Худжамову. За такі сейви – щирий респект. Але металіст зовсім не засмутився. ЗЗ віддав професору Септу Рекуну, той знову на ЗЗ. 2-0 за металістом, і Харків чекає наступного дербі. До речі, судячи з цього плаката, власне місто вболіває саме за металіста.